Білосніжка та семеро гномів на сцені Львівської опери. Балет за постановкою польського композитора Богдана Павловського. Ця старовинна чарівна казка братів Грім звучить особливо проникливо в хореографії балетмейстра Ігоря Храмова. Знайомий з дитинства сюжет про юну красуню Білосніжку, дочку короля, яку пихата чаклунка мачуха виганяє з дому, стає історією про дружбу і вірність. Дійство відбудеться 4 листопада о 12:00.